І знову вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Щойно отримали інформацію від лікарів швидкої. Вони повідомили нам, що о пів на першу ночі надавали допомогу 24-річній жінці у селі Великі Луб'янки з Березького району, яка травмувалася під час ДТП. Аварія сталася через те, що водій не впорався із кермуванням і автомобіль з'їхав у кювет. Жінку із політравмою доставили у Березьку районну лікарню. Опівночі бригада медиків виїжджала на допомогу 28-річному чоловікові на вулицю Монастириську у Тернополі. Його побив невідомий, і з травмами чоловіка доставили в обласну лікарню. І вчора ввечері о 23:40 у селі Завадівка Монастириського району перекинувся трактор і впав на 39-річного чоловіка. Він помер до приїзду швидкої. Також вчора увечері о 20-й годині лікарів викликали на вулицю Молодіжна у Великій Березовиці Тернопільського району. Там 32-річного чоловіка побив його знайомий. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, в області медики 360 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 113 осіб. Відсьогодні у Тернополі перекриють рух транспорту на вулиці В'ячеслава Чорновола через капітальний ремонт. Це ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. За його словами, вартість проєкту 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч із міського. Це робочий проєкт капітального ремонту частини вулиці В'ячеслава Чорновола. Там змінюватимуть асфальт на бруківку, замінюватимуть каналізацію, додаватимуть місця для паркування. За словами Олега Соколовського, висадять 30 червонолистих кленів. Ми висаджуємо червонолисті клени, так звану червону лінію. От і воно проходить від залізничного вокзалу, іде по вулиці Чорновола, потім переходить на Сагайдачну, там вже дерева посаджені, так? Потім переходить вона до Данила Галицького пам'ятника, там буде теж посаджено цього року, і переходить в парк Шевченка. От вам червона лінія, яка, ми бачимо, вибудовується в місті Тернополі. 8,3 – це загальна вартість згідно проєктно-кошторисної документації, а з державного бюджету буде десь біля 6 мільйонів надходить на цю вулицю. Також планують реставрувати сквер В'ячеслава Чорновола. Там змінять фонтан Кульбаба на пішохідний фонтан. Вартість цих робіт – 6 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 5 мільйонів 100 тисяч – з державного бюджету та 1 мільйон 200 тисяч – із міського, розповів Олег Соколовський. Працівники підрядного підприємства «Інвестбуд» уже розпочали обгороджувати територію скверу. Загороджуємо територію під реконструкцію цієї території. Загороджуємо блоками і загороджує буде сітка, труби, повністю буде огорожа, щоб тут проходи зроблять. А будуть люди проходити? Буде? Буде, буде. Завершити капітальний ремонт планують до 26 серпня. Зазначу, роботи із благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок та дахів, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проєкт виділили 5 мільйонів гривень. Тоді реконструювали проїжджу частину, розширили тротуар, змінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів. Облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз із декоративними барбарисами. І також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих баків. Причиною цвітіння води на Тернопільському ставі є висока температура повітря, мала проточність води та забруднення водойми нечистотами. Про це розповів доктор біологічних наук Василь Грубінко. Такий вигляд має вода вздовж східного узбережжя Тернопільського ставу поблизу Циганки. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповідає.
Ця водорість вже в Тернопільському ставі, ну, як мінімум, років 30 є. Але питання в тому, що таке масове домінування, до 80, навіть до 90%, воно, звісно, річ пов'язано, перше, це з температурою, друге, з стоячою водою, і третє, це з підживленням. В першу чергу, підживлення фосфору. Фосфор у нас попадає з дощовими водами, це мийні засоби фосфорного типу і інші, і органічні речовини за рахунок каналізаційного дощового змиву, ось які їх підживлять. За словами Василя Грубінка, надмірне розмноження водоростей може призвести до масової загибелі риби. Три акції за останніх 5 років заріблення ставу відбулися. Останнє цього року риби, ну, м'яко кажучи, масово не розмножилися, тому що вона гине. Бо якраз через те, що недостатня кількість кисню, і потім не зелені, а пізніше синьо-зелені водорості, вони вб'ють її рибу. Бо синьо-зелені водорості настільки токсичні, що вони можуть викликати нейропаралітичні реакції у риб, тобто цей нервовий параліч, ну і відповідно загибень. Риб особливо дорослих особин. Тернополянин Василь Параїл майже щодня приходить на циганку, аби порибалити. Це зменшується кількість поголов'я риби, тому що кисню немає. Колись озеро ще до того, що навіть його не чистили, озеро було дуже гарне, зелене, не було зелені, то все. А зараз дуже багато побуті хімії, та хімія попадає через різні, особливо коли дощі йдуть, з каналізації тече все озеро, і воно забруднює озеро і сприяє розвитку цієї зеленої водорослі, яка поїдає дуже багато кисню з води. Тернополянка Лариса Бібік біля ставу відпочиває, купається. Я вже скільки тут живу, купаюся. Потім тут є душ, можна помитись. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. На цю годину у мене все. До зустрічі о 8:30.